Троянди у нас поділяються на різні групи. Група ґрунтопокривних, мініатюрних, чайногібридні, флорібунда, шраби кущові, паркові і плетисті. Ще є група грандіфлора, але вона наразі дуже рідко у нас зараз зустрічається. З неї залишилась тільки Елізабет Квін, яка була одною з перших. От, до речі, вона в мене також там росте. І там дуже, дуже зручно піти під плетистою трояндою, але вона таки в мене є. Чому ми повинні знати групи троянд? По-перше, це в першу чергу це впливає на обрізку, на їхню обрізку і габітус. Габітус – це розмір наших троянд. Якщо ми візьмемо ґрунтопокривні троянди, вони мають дуже великі пагони, дуже довгі пагони, але це троянди, які дуже низькі. Якщо висаджувати, то краще висаджувати дійсно от в групах і по декілька штук, щоб зробити, ну, якщо це чайногібридні троянди, вони більш прямі, більш високі, і ми з них робимо букети, вони йдуть на зріз, вони мають зазвичай поодинокі квіти, які використовуються у флористиці і таке інше. Троянди групи флорібунда. Вони чому називаються флорібунда? Тому що вони багатоквіткові і цвітуть набагато більше і густіше. Якщо це група шрабів, це троянди дуже високі, вони йдуть до двох метрів, 2-2,5 метри. От, і вони дуже швидко переходять до наступного цвітіння. Якщо чайногібридні троянді потрібно більше часу для цвітіння, то група флорібунда, група ґрунтопокривних троянд, вони заквітають набагато швидше. Я маю на увазі повторне цвітіння влітку. І от якраз на задньому плані в мене шраби. Вони дуже високі. До речі, один і той же сорт, але по-різному зрізаний. Ми її можемо зробити як кущовий такий компактний кущ. Так само ми можемо його відпустити, не обрізати, і він буде виглядати як напівплетиста троянда. Група грандіфлора, якраз ось тут вона в мене є. От такі от прямі кущі. Прямі кущі, компактні, от, і вони дуже гарно формуються і потребують найменшої обрізки. Так само і група шрабів, вони потребують дуже мінімальної обрізки. Щодо плетистих троянд, вони дійсно мають дуже великий габітус. Можуть бути, якщо ми бачимо на задньому плані, у мене троянда сувенір де Мальмазон, от, яка наразі має в ширину до 8 метрів в габітусі. От якраз ця троянда потребує найменшої обрізки, тому що вона квітує один раз на сезон і квітує на пагонах минулого року. Ну, сувенір де Мальмазон у мене одна з таких улюблених троянд, тому що вона відноситься до групи старовинних троянд. От, і хоч вона цвіте один раз, але вона дуже ароматна, дуже гарна, і через те вона в моєму саду. Але в моєму саду також є багато троянд, які плетистих троянд, які цвітуть повторно. От, про повторне цвітіння хочу сказати, що майже всі троянди цвітуть повторно, але немає дуже мало таких троянд, які цвітуть майже весь час. Все рівно у троянди є період спокою, коли вони готуються до повторного цвітіння. Чайногібридні троянди зазвичай мають одну квітку на стеблі. От, і розмір квітки залежить від того, як ви її покормили, від погодних умов, від чим насиченість квітки також залежить від того, наскільки ви добре за неї доглядаєте і скільки ви добре в неї внесли. Тому що на цвітіння впливає дуже багато, на цвітіння дуже сильно впливає саме підкормки. Саме
Дуже важливі і ґрунти також, дуже важливе і місце знаходження квіток, кущів. От якщо вони от у мене такому напівтенистому саду, то і цвітіння в мене не таке буде гарне, як у тих троянд, які ростуть на сонці. Тому я компенсую дійсно добривами. Добрива я вношу як по ґрунту, так і по листку при обробках. Весною зазвичай я вношу нітрамофоску, такий більш збалансований. Якщо я вже роблю обробки, то тоді я роблю бакову суміш, я вношу фунгіцид, інсектицид і додаю спеціальні добрива для троянд. Я їх розчиняю у воді, буквально там столова ложка на 10 літрів води. Цього буде достатньо, щоб тести по листку. Вони дуже добре розчиняються у воді, і рослина буквально зразу ж їх забирає для себе. Якщо я хочу, щоб у мене троянди дуже добре цвіли, то я беру добрива, які містять дуже багато фосфору і калію. Основному фосфор. Фосфор у нас діє на будонізацію, цвітіння, закладення бруньок. Точені гібридні троянди у нас мають поодинокі квіти. І ми їх використовуємо для флористики створення букетів. Група флорібунда у нас має суцвіття, багатоцвіткове суцвіття. Вона такими букетами, шапочками квітує. І група шраби у нас також мають або поодинокі квіти, це залежить від сорту, має або поодинокі квіти, або також цвіте суцвіттями. Плетисті троянди теж дуже цікаві, тому що цікаві тим, тому що у них є і поодинокі квіти. Це частіше за все відбувається уже в другому половині цвітіння. А в першому половині цвітіння вони мають теж багатоквіткове суцвіття. Група ґрунтопокривних троянд теж квітує багатоквітковими суцвіттями. Група мініатюрних троянд має теж невеликі суцвіття. Тож ми можемо зрозуміти з цього, що у нас тільки чайно-гібридна квітка має невелике суцвіття і поодиноке, а всі інші мають дійсно багатоквіткове суцвіття і квітують повторно, вже не так пишно, будемо казати, не так як за першу хвилю цвітіння. Хочу сказати декілька слів про англійські троянди, що їх дуже-дуже люблять ці садоводи за їхню надзвичайно гарну форму квіток, за їхні неповторні аромати. От, і я повинна сказати, що ця група дуже потребує гарного догляду. Якщо троянда знаходиться на сонці, а не на півтіні, як у мене, може там вони більш стійкіші і більше краще цвітуть. Але в моєму саду так вони не дуже добре ростуть, тому що дуже багато тіні для них. От, через те англійська троянда потребує більше добрив, більше за нею треба доглядати, щоб вона гарно квітувала. От, і вони по температурному режимі вони менш стійкі до наших зим. Але я можу сказати, що вони нас дійсно непогано почувають. Якщо вони адаптуються, тобто на перший рік це обов'язково їх треба, перший рік після посадки, за ними це дійсно треба дуже добре доглядати, укривати, кормити, для того, щоб вони адаптувалися. Але коли троянда вже адаптується, десь там після 4-5 років, тоді вона стає більш стійкою і вже буде дуже гарно рости. Тож ви повинні бути готові до того, що англійські троянди потребують набагато більше догляду, чим будь-які інші троянди, більш стійкіші. От. Оце у нас шраб, я вже казала, це Джеф Гамільтон. От, з групи шрабів. Це астрономія, група флорібунди.
Ми бачимо, що це пишні кущі. Вони дуже добре розгалуджуються, мають такі от широкі габітуси. От. А ось це група чайногібридних троянд, яка більш має такий прямий кущ, не такий розкидистий, більш компактний. От. Ну, вони в основному тут ростуть троянди групи Флорібунда. Це група шрабів, як я вже казала, що вони дуже такі високі. Якраз я хотіла показати, що при різне формування, різна обрізка. От, якщо ми будемо низько зрізати, він такий буде розгалуджений. Якщо ми його відпускаємо от, і не сильно підрізаємо пагони, він буде виглядати як напівплетиста троянда. Тож якраз отут можна побачити, як відрізняються габітуси кущів різних груп. Грандіфлора – прямий високий кущ, флорібунда – більш розкидистий, і чайно-гібридна – більш прямий високий, і кущові троянди – шраби.